Доброго дня, шановні п'ятикласники! Записуємо класна робота, тема уроку, узагальнення та систематизація вивченого з теми «Складні речення із безсполучниковим і сполучниковим зв'язком». Мета уроку – узагальнити і систематизувати знання учнів про складне речення – удосконалювати вміння розрізняти складні речення і прості з однорідними членами і правильно розставляти розділові знаки в них. Розвивати словниковий запас учнів, критичне мислення і мовлення учнів. Формувати комунікаційну, творчу і інформаційну компетентності. Виховувати бережливе ставлення до природи. Пропоную вам прослухати історію, яка сталася з хлопчиком. Катруся з батьками поїхала в ліс збирати гриби, а Петрик залишився вдома. Він прибрав у квартирі, подивився телевізор і підійшов до письмового столу. На столі лежав Катрусин зошит з української мови. Хлопчик розгорнув його і став читати, що написала Катруся. «Цвітуть синьоокі волошки в золотому житі, і на луках над смарагдовими травами пламеніють маки». У прикритих від сонця вологих місцях тихо коливаються білі конвалії і випромінюють свій тонкий аромат. О, помилка! Катруся пропустила кому в останньому реченні, подумав Петрик. Треба виправити. Він узяв ручку і задумався. А може тут коми й не треба? Діти, як ви вважаєте, яких знань хлопцю не вистачає? Я сподіваюся, що вже наприкінці цього уроку ми допоможемо Петрику вирішити цю проблему. А зараз давайте виконаємо словникову роботу. Подивіться, в одному з речень зустрічається для нас таке цікаве слово, як «смарагдовий». Давайте з'ясуємо лексичне значення цього слова. Якщо ми не знаємо лексичне значення слова, ми звертаємося з вами правильно до словника. Я теж звернулася до словника. От що я там побачила. Смарагдовий має два лексичних значення. Перше – яскраво-зеленого кольору. Друге значення – виготовлений зі смарагду, ізумруду. Подумайте і дайте відповідь на питання, у якому значенні вжито слово «смарагдовий» у цьому реченні? Правильно, в значенні яскраво-зеленого кольору. Скажіть, будь ласка, як називаються прикметники вжиті в переносному значенні? Правильно, прикметники вжиті в переносному значенні називаються епітетами. Але перед тим, як допомогти Петрику, нам і самим слід повторити теоретичний матеріал. Для цього ми проведемо з вами бліц-опитування. Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте дати відповіді на подані питання. Давайте перевіримо, чи правильні відповіді ви дали. Отже, перше питання. Що становить граматичну основу речення? Правильна відповідь – кожне речення має граматичну основу. Граматична основа – це підмет і присудок. Друге питання – який член речення відповідає на питання «хто що?» І правильна відповідь – підмет – головний член речення, що називає предмет або особу і відповідає на питання «хто що?». Третє питання – який член речення відповідає на питання «що робить?», «який він є?», «хто він такий?». Звичайно, це присудок – головний член речення, що позначає дію, стан або ознаку і відповідає на ці питання. Наступне питання – як називається речення, яке має одну граматичну основу? Правильно! Речення, яке має одну граматичну основу, називається простим. Наступне питання – як називається речення, в якому лише один головний член?
Правильно, речення, граматична основа яких виражена або присудком, або підметом, називається односкладним. Наступне питання – як називається речення, в якому є підмет і присудок? Правильно, таке речення називається двоскладним. Наступне питання – як називається речення, яке має дві або більше граматичних основ? Правильно, таке речення називається складним. І останнє питання нашого бліц-опитування – який знак зазвичай ставиться між частинами складного речення? Правильно, між частинами складного речення зазвичай ставиться кома, але це може бути інший розділовий знак, такий як крапка з комою, тире, двокрапка. Якщо частини безполучникового речення виражають смислові відношення одночасності чи послідовності дій, процесів або станів, то між ними ставиться кома. Якщо частини безполучникового речення виражають причинові смислові відношення, то між ними ставиться двокрапка. Якщо частини безполучникового речення виражають відношення зіставлення або протиставлення, то між ними ставиться тире. Якщо частини безполучникового речення виражають часові відношення, то між ними ставиться також тире. Якщо частини безполучникового речення виражають пояснювальні відношення, то між ними ставиться двокрапка. Молодці! Ви дуже плідно попрацювали, повторили теоретичний матеріал. А тепер давайте допоможемо нашому Петрику вирішити проблему. Подивіться ще раз уважно на речення, які написала Катруся. Чи треба ставити кому в другому реченні? Правильно, в другому реченні не потрібно ставити кому, тому що це просте речення. Тут лише одна граматична основа. Зараз пропоную до вашої уваги роботу над текстом. Прослухайте текст та виконайте завдання до нього. Пішов маленький хлопчик до лісу. Дорогою він побачив, що з лісу повертається дід. Старий був зморений, але радісно посміхався. «Чого ви радієте, дідусю?» – запитав хлопчик. «Мабуть, у лісі є щось дуже хороше?» «Так, хлопчику, у лісі є краса, натхнення, радість і таємниця. Я їх побачив, і мені захотілося жити ще довго-довго». Виконайте завдання до тексту. Перше. Потрібно виписати з тексту прості речення з однорідними членами і підкреслити в них граматичні основи. Дати відповідь на питання – що поєднують сполучники в простому реченні. Друге завдання – виписати з тексту складні речення і підкреслити граматичні основи. Дати відповідь на питання, що поєднують сполучники в складному реченні. Перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. Отже, діти, складним називають речення, яке має дві або більше граматичних основ. Наприклад, ніч минула швидко, настав туманний ранок. Ніч, що зробила, минула – це одна граматична основа. Настав ранок, ранок, що зробив, настав – це друга граматична основа. Частини складного речення подібні до простих речень – тобто складне речення складається з двох або більше простих речень. Наприклад, сонце блищить, а мороз тріщить. Перша частина – сонце блищить, друга частина – а мороз тріщить. Пам'ятайте про те, що частини складного речення можуть бути з'єднані сполучниковим або безсполучниковим зв'язком. Наприклад, рання пташка дзьобик чистить, а пізня очиці жмурить.
Це складне речення, частини простих речень, поєднані між собою протистанним сполучником «а». Вже полетіли у вирій пташки, вітер осінній листя зрива. Два простих речення, поєднані між собою за змістом та інтонацією. Пам'ятайте про те, що основним засобом зв'язку в безсполучниковому складному реченні є інтонація. В українській мові сполучники поділяються на дві групи – сурядності та підрядності. Діти, до вашої уваги наступне завдання. Запишіть речення, визначте засоби зв'язку в кожному реченні. Будьте уважні! Перевір себе. На закріплення теоретичного матеріалу пропоную до вашої уваги ще одне завдання. Потрібно розподілити речення у дві колонки, записати їх. У першу колонку – складні речення зі сполучниковим зв'язком. У другу колонку – складні речення з безсполучниковим зв'язком. Будьте уважні! І останнє завдання уроку – потрібно скласти частини прислів'їв. Запишіть їх, визначте зв'язок у кожному реченні. Будьте уважні! Дуже добре і вправно попрацювали на уроці. Молодці! А зараз запишіть домашнє завдання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!